До нашого ефіру долучається Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень. З ним підсумуємо візит до Києва європейських політиків. Вітаю вас, пане Володимире, слава Україні! Добрий ранок, вітаю вас, героям слава. Вже вчора чотири лідери європейських країн відвідали Київ. Було дуже багато заяв і обіцянок, але чи дійде все-таки до дій? Як ви вважаєте? Ну, дії вже відбуваються, дії не припинялися, підтримка триває, можливо, не така швидка, як нам того хотілося, що щодо зброї ще потребуємо більше і швидше, і різноманітної зброї. Щодо гуманітарної допомоги ми її отримуємо, щодо підтримки нашої економіки, щоб вона не розвалилася, теж підтримуємо допомогу. Тому я думаю, що це дуже важливо, те, що вчора відбувалося, воно суто символічно було важливо, це візит підтримки, це знак підтримки. Зрозуміло, що якісь важливі рішення не приймаються на таких самітах, вони приймаються між зустрічами. Але просто самі фото, відео, їх заяви з боку Макрона, дуже важливі заяви підтримки України, підтримки української територіальної цілісності, нові такі обіцянки того, що буде зброя, будуть нові Цезарі і не лише. З боку Німеччини непогані заяви, не такі яскраві, як з боку французького президента, але все одне. І думаю, що і пан Драгі, що він не повертається вже більше до свого такого скороспілого, не дуже проукраїнського мирного плану, як його висували кілька тижнів тому італійці, бо зрозуміли, що воно не спрацює. І нарешті пан Йоганіс не випадково, тут не раптом він з Румунії приїхав до Києва, бо обговорювалися важливі речі щодо чорноморської безпеки, захисту українського чорноморського узбережжя, вирішення проблеми вивезення зерна з України, в якій Румунія відповідно грає визначальну роль. От Володимир Зеленський вкотре наголосив, що нам потрібне важке озброєння, і Шольц пообіцяв його надати, а чи нададуть нам німці, тому що вони постійно кажуть, що нададуть, але насправді цього немає. Так, це дійсно якийсь такий дивний момент в поведінці німецького керівництва, обіцянки, а потім невиконання. Я сподіваюся, що на цей раз, же, оскільки весь світ дивився на ці обіцянки, що вони це виконують, але проблема коли, зараз в нас вже такі речі, саме що дадуть, коли дадуть, як швидко. Ну, зрозуміло, що зараз така зброя вже надходить, що треба нашим військовим вчитись трохи, щоб її керувати, на це йде час. Але, зокрема, американські ракетні системи залпового вогню вже майже опанували, сподіваємося, що перші з них вже будуть на Донбасі зараз і допомагати нам воювати там. В цій окремій ділянці нашого фронту. А фронт великий, тому потребуємо багато зброї. Інші країни теж дають. Бачите, за вчора навіть ми почули знову обіцянки з Польщі, Нідерландів, інших країн. Тобто 40 з гаком країн надають якусь допомогу в той чи інший спосіб. Це дуже велика коаліція проукраїнська. Зрозуміло, що нам треба швидше і більше. Але іноді там є якісь бюрократичні моменти, внутрішні політичні такі нюанси, які треба подолати, зокрема в Німеччині. Треба розуміти їх історію таку пацифійську трохи післявоєнну, я маю на увазі після Другої світової, що коаліція при владі, і Шольц представляє лише одну з партій цієї коаліції. Це лише один приклад, але в інших країнах є свої такі внутрішні моменти, нюанси, які, через які вони формують свою політику щодо України. Але дуже багато підтримки, і вона нікуди не поділася, сподіваюся, що вона буде залишатися. Але, наприклад, систему ППО ми можемо отримати не раніше жовтня. Чи не пізно буде? Ну, пізно, звісно. Ну, якісь системи вже працюють тут в нас, але хотілося б ще більше. Про ППО почали говорити на самому початку цього масового етапу, масованого вторгнення з боку Росії. І начебто надходило якісь протиповітряні оборони системи до нас. Але зараз, напевно, якийсь кризовий такий момент, оскільки чуємо в новинах, да, що Росія дуже активно використовує повітряні сили свої військові там на Донбасі, на жаль, проти України. І тому, я думаю, що треба нагадати нашим партнерам західним, що не лише зараз танки, не лише артилерія, не лише ракетні системи залпового вогню, а оце та сама протиповітряна оборона нам теж потрібна. Їх треба весь час штовхати, весь час нагадувати, що нам потрібно. Динамічний процес. От вчора про це говорила, чи позавчора представник, чи посол Америки в НАТО Джуліан Сміс, вона каже, що в нас цей список, він постійно змінюється, бо від Києва находять відмінні такі прохання того часу, щось це дайте, а через тиждень щось інше. Тому ми намагаємося пристосуватись, і це не завжди буває швидко чи просто для них.
Почули ми вчора заяви стосовно підтримки лідерів Європейського Союзу, стосовно надання статусу кандидата Україні в члени ЄС. Наскільки це важлива підтримка, чи отримаємо ми все-таки цей статус? Це дуже важливо, це не лише символично, бо все ж таки присутні були лідери провідних європейських держав, великих держав, і вони висловили публічно свою підтримку надання такого статусу Україні. Також ми знаємо, що Європейська комісія, власне, така бюрократична, виконавча структура в рамках Європейського Союзу, оприлюднила свою позицію, опінію щодо того, що треба надати Україні такий статус. Але ми знаємо, що є і країни такі, які, до речі, допомагають Україні в інший спосіб щодо зброї, таке інше, але мають якісь сумніви щодо того, що це на часі, що зараз вже Україна заслуговує на надбання чи надання такого статусу. Але процес іде, йдуть переговори, перемовини наші з союзниками, їх між собою. Я думаю, що цей процес буде тривати аж до дня, власне, проведення саміту наступного Європейського Союзу. І думаю, що шанси зараз наші збільшились на отримання того статусу кандидату до ЄС. Що нам дає цей статус? Тому що, наприклад, Туреччина з 87-го року має статус кандидата в члени ЄС, але вони таки і не вступили в євроспільноту. От що нам дасть цей статус і коли ми теоретично можемо вступити в Євросоюз? Це важливо символично і не лише, бо ми воюємо, ми кажемо, ми частина Європи, частина європейської родини нації, ми захищаємо демократію, демократичну цивілізацію, є її форпостом, і зараз проливаємо кров за всю таку цивілізацію, і через це ми заслуговуємо того, щоб стати частиною Європейського Союзу, стати на одну ступеньку вище. Чи ми, відповідно, швидко після цього станемо вже повноцінними такими членами Європейського Союзу, непевно, тому що треба ще працювати, треба багато працювати. Що Рошольц питав, а що після кандидатського статусу? Він каже, що це залежить вже від країни кандидату. І зрозуміло, що в Україні через цю війну і наслідки війни, якщо вона закінчиться, швидко, будемо сподіватися, все одне будуть заважати нам швидко просуватися до того статусу повноцінного члена. Але головне динаміка, головне те, що ми зрушилися з місця і прямуємо в правильний бік. Європа вже трохи втомилася теж від санкцій, але обіцяють, що будуть нас підтримувати і будуть далі тиснути на Росію. Як ви думаєте, який ще повинен бути тиск, щоб все-таки переломити хід війни і все-таки, щоб Росія якось відреагувала? Формула лише одна, і вона винайдена, і вона використовується. Це тиск санкційний на Росію, це підтримка України в три способи. Перше – надання зброї чи грошей на зброю. Друге – гуманітарна допомога на біженців та внутрішньо переміщених людей. А втретє – на підтримку нашої економіки. Все це продовжується від відповідних країн чи міжнародних фінансових інституцій, таке інше. Це і треба робити далі. Але зрозуміло, що Путін набрався терпіння, стратегічного терпіння, як експерти кажуть, це називають. І він намагається пересидіти, перетерпіти всіх. Він каже, що на Заході втомляться підтримувати Україну. А ми сподіваємося, що цього не буде. Але оскільки вона затягується, то є така загроза, на жаль, з точки зору того, що через ту інфляцію, підвищені ціни на пальне і таке інше, через використання на Україну великих сум грошей від відповідних країн, буде такі голоси лунати від громадськості, від певних політичних сил, які будуть казати, навіщо ми витрачаємо на Україну такі шалені гроші, коли в нас всередині наших країн є такі проблеми, які теж потребують вирішення. Це буде, але поки що динаміка для нас все ж таки позитивна з точки зору настроїв громадськості багатьох країн і з точки зору настроїв політичних сил відповідних країн, від яких залежить підтримка України. Пане Володимире, дуже вам дякую, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. І вам гарного дня. Це був Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень.